Взимку я колись вам показував, що була посіяна пшеничка зима. А зараз подивіться, яка вона красива вже, зеленіє. Тоді було єлі-єлі її видно. Гарно урожаю, будемо з хлібом. Якесь незрозуміле місце, як порито. Потріскала земля, глибокі такі тріщини. Спустився я в каньйон. Хочу показати, які тріщини тут. Не зрозуміло, як вони образувалися.